Дніпро готується до всіх можливих викликів. Зокрема, в котельнях зараз тестують альтернативні джерела живлення, зазначають фахівці КП «Теплоенерго». Так, на одному з теплопунктів проводять пусконалагоджувальні роботи на генераторі. Торік, зазначають комунальники, в цій котельні встановили сучасну енергоощадну автоматику для керування котлами. Цьогоріч замінили аварійну ділянку трубопроводу опалення, що в комплексі дозволило заощадити Дніпру до 20% енергоспоживання. На цій найбільшій котельні встановили три дизельні генератори. Зазначимо, більшість котелень міста також вже з генераторами. Та котельня, на якій ми зараз знаходимося, обеспечує порядка 150 жилих домів, около 18 шкіл і 23 дитячих комбінатів, около 180 тисяч потребителів. Тобто котельня доволі таки велика, нагрузка велика. Все жители всех этих 180 домов, всех лечебных, детских и дошкольных учреждений будут с теплом. Забота о жителях в критические моменты, в критические ситуации, связанные с блэкаутом, являются на сегодняшний день приоритетом. Это не последние генераторы, которые мы устанавливаем. Мы будем продолжать эту работу. Подобные генераторы будут устанавливаться не только на объектах теплоснабжения, но в том числе и на водоканалах, и на канализационно-насосных станциях.